Бурхливе обговорення у Мукачівців викликала публікація на сайті Мукачівської міської ради щодо оскарження у касаційному суді ухвали Львівського апеляційного адміністративного суду щодо розміщення зовнішньої реклами у місті. Нагадаємо, тиждень тому Львівський апеляційний суд розглянув скаргу виконкому Мукачева на постанову міськрайонного суду і погодився із рішенням суду першої інстанції. Він визнав, що муніципальна міліція Мукачева незаконно склала адмінпротокол на підприємство Івана Ленділа за нібито неправомірне розміщення зовнішньої реклами на його магазині. Мені вже й не дивно. Якщо почитати, що вони від самого початку не вчили, фактично не читаючи законів, почали до мене фактично порушувати всі закони, і цим стикнувся не я один, це з тим стикнулися всі мешканці міста, на які складують незаконно протоколи. І тут апеляційний суд виносить рішення, де пан Роман не має права вже виконувати чи не виконувати, він обов'язаний виконати рішення суду. Ну, бачите, знову не вчать закони. У соцмережі Facebook юрист Володимир Міхалін аргументував, що за навмисне невиконання рішення суду передбачена кримінальна відповідальність. Простите, наверное, не все знают, что решение суда вступает в законную силу после решения апелляционной инстанции. Это решение вступило в силу и стало обязательным к исполнению 5.12.2017. То есть даже по ранее составленным протоколам админкомиссия не имеет права принимать решения. А за протоколы, которые составлены после этой даты, уголовной ответственности подлежат так называемые милиционеры.